За кордоном від коронавірусу померли вже 5 українців, повідомляє Міністерство закордонних справ. Напередодні у Франції COVID-19 забрав життя 38-річного уродженця Тернопільщини. Але 11 наших співвітчизників одужали і 166 ще лікуються. Загалом же у світі нині 1 118 000 інфікованих, померлих понад 59 тисяч, одужали 229 тисяч. США залишаються лідером у поширенні хвороби. Там виявили не менше 277 тисяч випадків коронавірусу. 1300 людей померли за останню добу. Президента Трампа лікарі закликають оголосити загальнонаціональний карантин. Однак він вважає, що рішення мають ухвалювати губернатори штатів. Нині лише у штаті Вайомінг не зафіксували смерті від коронавірусу. Іспанія за кількістю випадків наближається до Італії. В обох країнах недугу діагностували у понад 119 тисяч осіб. У Франції за останню добу зафіксовано 588 летальних випадків. Також до статистики додалися понад 1000 смертей у будинках для людей похилого віку, яких раніше не рахували. Загалом кількість заражених у Франції перевищила 64 тисячі.